новини на телеканалі ЮА Закарпаття. У студії працює ведуча Андріана Курта. Доброго ранку. 5 днів після вшанування пам'яті померлих в Ужгороді прибиратимуть прилеглу до кладовищ територію. Про це нашому телеканалу розповів директор Ужгородського комбінату комунальних підприємств Анатолій Сухолов. Він каже, ділянки очищують від сміття з початку цього тижня. Більше розповість Оксана Ушакова. Ужгородка Емма Торбич прийшла на могилу чоловіка. 1 листопада – це для всіх закарпатців і для нас, ужгородців, це такий день пам'яті нашим близьким, нашим рідним. Свічку запалити, бо знаєте, квіти – то є квіти, а свічка – то є настояща пам'ять, що ти пам'ятаєш про ту людину, любиш її до сьогоднішнього дня. Іван Матьовка прибирає зараз могилу батька, викидує штучний вінок. Він там вже не нужен, чесно кажучи. Він там буде стояти ще 300 років. Ну, проблема тільки в тому, що, наприклад, я з жінкою приходжу, ми приносимо, у нас в самому домі є свої цвіти, або приходять батькові друзі, приходять на той, приносять такі. Тобто, ну, я знаю, ми не спроможні то відмінити чи сказати. Хоча вже йде багато про то мови, про на тому. Надіюся, що на другий рік вже буде намного менше. Прибрати могили батьків прийшла ужгородка Валентина Гофман Валерія. Ми і так все рівно їх пам'ятаємо все життя. Але в такий день це священний день для того, щоб ми їх пом'янули. Ми чистимо їм гроби, ставимо свічки. Поки ми не приберемо, то що не повитягуємо, не почистимо, прибратися невозможно. Бур'ян великий між могилами. На кладовищі є могила така, що закидане буряном все, бо люди чистять, не знають, куди нести. От таке робиться. Вони тепер прибирають там, але то лише тепер. А в такому так постійно сміття велике. А що ухажували би побільше за кладбищем, щоб було порядок. Прибирання могил та кладовищ не входить до обов'язків комунальних підприємств, розповів директор КП «Ужгородський комбінат комунальних підприємств» Анатолій Сухолов. За його словами, вивіз сміття роблять із прилеглої до цвинтарів території. Є такі незручні кладовища, так сказати. В першу чергу це Калварія, Радванка. Це такі кладовища, куди не можна не заїхати, нічого. Там багато дійсно, от десь, якщо люди не йдуть нам на зустріч, не виносять, ми хоч і таблички пишемо і просимо, що виносьте на центральні дороги, алеї, де ми можемо це забрати, то, на жаль, є такі, що так кинуть на якусь закинуту могилу. Є багато могил, дійсно, які вже заросли, і шиповник там росте, і кажуть, можна ягоди збирати. Ну, це, я вам скажу, причина в тому, що по деяких обставинах вже або нема родичів, або виїхали, нема кому доглядати. Отець Владислав пояснює, звідки на Закарпатті пішла традиція відзначати День померлих 1 листопада. Якщо говорити про більшість країн нашого регіону, то ми належимо чи то до православної, чи то до греко-католицької церкви, тобто візантійського обряду. Ми маємо наші дні поминання, які є у Великому пості, а також після Пасхи. Це святкування, яке ми маємо зараз, 1 листопада, це виключно вплив Заходу. За словами отця Владислава, 1 листопада на всіх цвинтарях міста відбудуться панахиди. Оксана Ушакова, Андрій Гісим. Новини на Суспільному. Понад 70 збільшених фотографій ескізів вітражів угорського мозаїка «Ров та Мікші» представили на виставці «Забарвлене сонячне світло» в Ужгороді. Про це сказав виконувач обов'язків генерального консула Угорщини в місті Гласло Куті. За його словами, таку виставку в Україні представили вперше. Її можна оглянути 3 тижні в Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшия. Далі експонати представлять в Івано-Франківську, Львові та Чернівцях. Ця експозиція була складена в 2015 році з нагоди історії Чемп Мікша Ровта. Нагодою для сьогоднішньої виставки є те, що ми вшановуємо 75-ту річницю з дня його смерті. На фотографіях представлені вітражі, тобто це скляні фарбовані вікна, а також мозаїки, які прикрашають будівлі, які не є відкритими для відвідувачів. Оця виставка, вона настільки багато духовно, що коли зайшов сюди, таке враження, як ти попав в якийсь такий неймовірний світ. Мені подобається, як майстри, дизайнери підійшли до формування цієї виставки. Вона легка, не перегружена. І плюс на мене напала ностальгія дитинства, юності, коли я ще вчилась в Києві. Нас водили всі музеї, усі
заклади, там, де оце мистецтво було, особливо мозаїк. Це десь 80-ті роки, 70-ті, 80-ті роки. Оце я з цим побачив. І дуже приємно, що оце зараз воно там зберігається, примножується і показується публіці. Це дуже добре. Цим завершуємо. Дякуємо, що ви з нами. Не перемикайте.